Мене звати Михайло Зінченко Станіславович. Родом я з села Требухів Київської області, Боровського району. Люблю дуже коней. Кінь – це таке животне, другого такого животного в світі я просто не знаю. Been forever since I've been gone. Haven't held you in so long. Miss you more than words can say. Guess we got a little off track, but love knows a way back through the storms and pouring rain. Першого коня колись був маленький ще, на фермі взяв, привіз додому. Не пам'ятаю, скільки мені було років. Мати вигнала, потім коня я дів назад. Після того я все время скажу. Років 20 назад, коли творилася Україна, сказав, що коні будуть дорогі. Мені ніхто не вірив. Я вирішив взяти кобилу хорошу, спарувати з хорошим німцем, амуром, батракеном. І от вивезти хорошу породу коней. Німці вони крупні, робочі коні, а ці, як українці, вони ніжні, хрупкі, тоненькі, изящні. І спарувати, і вийде дуже хороші коні. І вийшла у мене Марта. Дуже хороша кобила. Дуже хороша. І вона до 5 років, до 6 навіть. Я не мог до неї подивитися, бо я не ходив. І не уділяю уваги. Вона не вміла ходити ні шагом, ні рисом, вона тільки бігала. У неї енергії було скільки, що на неї ніхто не мог сісти. Зараз я вже трошки став на ноги, окріп, спина вже кріпша стала. Я не сідаю, вона їздить, вона дуже хороша кобила. Пригає хорошо. Нема в мене спортсмена хорошого, вона її пригає. А так вона супер кобила. В Україні дуже багато коней в дане время. Ну вони всі частні. І як таких простих коней ніде немає, тільки в Жашкові. Там є Вестфальці, це німецька порода. І зараз почали розводити ваговозів, таких простих коней, які для роботи можна там. А так ніхто не хоче розводити. А раніше було в нашому селі більше 200 голов коней. Дуже багато бригад було, ферм 2 було, дуже багато коней було. Коні були і в совхозі працювали на фермі, і в полях, і в саду. Дуже багато коней було. Потім їх просто поздали на м'ясо. Кінь довіряє людині не того, що людина його почухає. Кінь довіряє людині, чим більше ти з ним общаєшся, тим більше тобі буде довіряти. Ти можеш прийти почухати і піти. Кінь це запомнить. А довірить він тобі не буде довіряти, тому що тебе немає. Коло коня треба ухажувати. Я не можу цього передати, як тебе добитися від коня, того, щоб він тобі довіряв. Собака навіть може предати хазяїна, вкусить. Дуже багато випадків, коли собак кусають хазяїнів. Кінь, ну, вдарив мене раз мій кінь. Не було другого виходу йому треба було або ламати ногу, а я не подумав. Я спасав кобилку свою. Ну, не поламала ногу, але вона мене вдарила. Ну, це без другого случаю не було, виходу не було з цієї ситуації, просто треба було. Я не подумав, що вона мене може вдарити. Ну, вона не мене била, вона просто спасала свою ногу. І я її спасав. Років 6-7 назад я поламав спину. Здорово поламав. Ну і заболів, поки скоро забрала. Лікували, потім, коли мене везли на операцію,
через недільки півтори, після того, як поламав спину. Мені не розказували, то потім, як я приїхав вже після операції, розказали, кобила. Та всі коні нервничали, а одна кобила Фортуна була, дуже хороша кобила. Вона так нервничала, що вирвала собі, розірвала собі бока дуже здорово. І ми її операцію робили, два рази зашивали, все одно вона померла. Ну, благодаря їй, я так думаю, благодаря їй я залишився живий, хожу живий, здоровий. Ну і ще там в мене було 3 кобили жеребні, вони теж привели всіх мертвих лошад. Переживали, стрес отримали за мене. До цього ніколи кобила Ліза в мене така, вона всі знають, вже 19 років, вона завжди приводила сама дуже хороших лошадок. А цей раз плод перевернувся, дуже переживала за мене і привела мертвих. Не привела навіть, а самі витягували плод, від врача визивали, єлі витягли плод. Кобила жива, стала лошадка мертва. Маргоша привела 2 мертвих. Так, благодаря їх, їм, мабуть, я живий, здоровий, хожу, бігаю, пригаю, їжджу. Душу коней я не пам'ятаю, яка душа в коней. Але коні дуже добрі, предані. І дуже багато случаїв, коли коні спасали людей. Ну, не знаю, ну кінь це таке животне, другого такого животного в світі я просто не знаю. Во время війни дуже коні багато людей спасали. Ну, от у мене був случай, ми купили кобилу в Баришівському районі. Вона приїхала до мене, верхом приїхала. Вона в мене під двором побула 20 минут, не більше. Потім жила півгода у мого товариша. Через півгода вона втекла від мого товариша і прибігла до мене. Вона в мене вдома побула 20 минут. І потім через півгода прибігла не до першого хазяїна, не до другого, а прибігла до мене, де побула під двором 20 минут. Були випадки, коли кінь, мій кінь, який в мене одну ніч переночував, на полі я працював у совхозі, утік, я його купив у Чернігові, утік з поля, і я його не мог поймати ніде. Поки він не прийшов додому, не зайшов у двір, аж у дворі він дав мені, підійшов до мене. А так він не підходив, він не признавав нікого. Ну, мабуть, його дуже здорово били, обіжали, через то він людям не довіряв. Зимою коні так само, як і літом. Вони тільки не пасуться, бігають у левадах. Я їх випускаю, вони не бояться. В конюшні я не отаплюю, там і так тепло. Коні не бояться холода, а бояться сквозняків. Їсти хватає. Вони день гуляють на вулиці. Вранці покормив, випустив. Вони. Зимою день короткий, вони гуляють до вечора на вулиці. Вечором завів, дав їсти води до утра. Любить кінь ласку, як і всі люди, як і всі животні. Щоб їсти було його вдоволі, і все. І коні буде добре. 23 часа в сутки я живу з конями. 2 часа, так образно скажемо, я в сім'ї допомагаю. Жінка недовольна, що я тут жива, дочка. Так, і за, і проти. Коні допомагають дуже багато чого. Я навіть не можу сказати, але от я на цій конюшні вже 11 років. За 11 років я ніколи нічим не болів, у мене температури не було. Ну, була раз, це випадкова і це стара болячка вилізла наружу. Те, що я поламав спину, це теж коні не винувати, і я не можу без нічого, це так случилося у мене. А так я простуда, ніколи нічим я не болів. Не знаю, чи коні в цьому допомагали мені, ну не знаю, ну не болів. А так коні допомагають дуже багато, діткам різних. Навіть був випадок, до мене привозили з Києва, просто дітей до батька привіз покататися, щоб я їх покатав. Вони дуже маленькі ще були, не то, що займався їм, щоб навчити їздити, а просто покатати їх. І одна з дочок у його була не балакала.
Я не знаю ні то причини, врачі йому сказали, що вона поки не буде балакати, ніякого діагнозу йому не сказали. Ну, я не пам'ятаю, скільки разів я їх катав, цих діток. Ну, оця дитинка, дівчинка, я не пам'ятаю, як її звати вже, вона балакала, Маргоша хороша, хороша Маргоша. Маргоша – це кобилка, на якій катаються діти. І так ДЦП, дітки больненькі привозять. Помагає. Ну, помагає. Я не знаю, як, але допомагає діткам, коли допомагають. Але тільки катати треба діток, як по телевізору показують, не в сідлі, а без сідла, тому що сідло ніякого ефекту не дає. Треба просто дитинку задавити на коня, а не на сідло. Я це давно казав. Через сідло ніякого ефекту дитині, пользи не буде. Треба дитя садовити просто на коня. Можна подложити вольтрап, одіяло, либо що, але тільки не сідло. Більший ефект буде. І так сустави, кості. Я сідаю на коня, я покатаюся, я сплю, як у мене, як дитина сплю, нічого абсолютно не було. Нікому нічого. Мрія моя, щоб була конюшня і щоб були коні. І ну, не 5, 6, 7, як у мене. Щоб було більше коней, щоб більше дітей займалося, щоб не ходили по ганделиках, попід заборами не курили, не пили, а лучше займалися коло коней. Було б і дітям полезно, і коням приємно, коли їм будуть ухажувати, займатися на їх кататися, пригати. Я люблю конкур, люблю прыжки. Теж, коли сяду на коня, я вже себе чувствую. Ну, я не можу передати цього словами, але дуже-дуже хорошо. І люблю, і діти в мене є. Приїжджають місцеві наші Требухівські, дуже багато дітей приїжджають. Ну, щоб так, як сказати правильно, займались до кінця, є такі. Ну, у нас немає грошей, щоб ми кудись виїжджали на змагання. Так по місту, да, ми пригаємо, манежі ми построїли, бар'єри поробили. Є діти, які хочуть. Бажання є, можливості немає. Кобила ходить жереб на 11 місяців. Ну, 5 днів плюс, 5 днів мінус. Ну, в середньому 11 місяців ходить кобила жеребна. І рождається лошадка. Зразу виходять ножки, потім головка. І так воно за 20 хвилин вже лошадка лежить. Кобила її облизує. І воно ходить, стає кріпко на 4 ножки, десь через 3 неділі, образно так скажемо, плюс-мінус там. Ну, був случай, Лайф у мене родився, його я назвав Лайфом у переводі з англійського життя вроді як. І він родився дуже швидко, я навіть не встиг побачити, коли він родився. Я, в принципі, я бачив всіх кобили, коли жеребляться. Ну, знаю, коли от вона сьогодні примерно жеребиться. Я коли їх постійно і бачу по кобилі, що вона там зараз буде жеребитися, через 20 минут, увечері буде жеребитися. І Лайф родився дуже швидко. Я навіть не спів обернутися, він вже стояв на ногах. Ну я так не обратив на це увагу, вечір темно було, ніч чорний. Уранці виходжу, він вже кріпко стоїть на всіх 4 ногах. Це диво, не диво, але приємно, коли дуже хорошо він став на ноги дуже швидко. Здесь очень комфортная обстановка, очень хороший хозяин, добрый, который любит лошадей. Я за 2 месяца уроков я уже езжу на 3-м коне, то есть теперь я езжу на коне, который, ну, как бы довольно сложный, можно сказать, в управлении, он прыгает и такой резвый. Мои, скажем, коллеги, да, те, которые тоже любят лошадей, которые тоже занимаются, полгода ездят, вот их еще самостоятельно не отпускают. Они ездят вот просто так вот под присмотром преподавателя, скажем. А у меня уже, можно сказать, очень хороший прогресс на лицо. Поэтому я считаю, что это тоже дано не каждому человеку вот так вот обучать людей ездить на лошадях.
сначала ездила на спокойных лошадках, потом посадили меня на лайф. И я, конечно, была шокирована немножко, потому что он живой, молодой, и резвый. И когда я не понимала, что он делает, я спрашивала у девочек, у детей, ну, которые его знают. Вот. Они говорили, да не волнуйтесь, если он хочет вас сбросить. Ну, так меня успокаивали. Я, конечно, переживала, но ввиду того, что ну, как-то хочется, чтобы какой-то результат был, да, то я к нему привыкала. Сейчас я понимаю, что он хороший молодой конь, резвый. Вот. Как все, скажем, молодые там дети или животные, он любит делать то, что ему хочется. Поэтому его не надо вот упростить, его нужно как бы дать понять, что ты от него хочешь. Вот он, получается, до 5 лет, он считается ребенком, детем. Мы считаем начальные классы школы. До 10 лет это будет уже как бы юноша, до 20 это будет мужчина, ну и там дальше уже по возрастам. Вот. Ну, мозгов, говорят, они набираются к 10 годам. Они живут где-то до 40 лет примерно, могут и дольше прожить, в зависимости от ухода. Любое животное, если его хорошо кормить, он будет гулять, и его не сильно напрягать. Естественно, после тренировки не поить водой, потому что садится сердце, на организм это сказывается плохо, где-то час нельзя поить. То ну, они живут где-то 40, могут 45 лет прожить. Дети счастливы, конечно, после езды на лошадях. Это вообще незаменимое такое общение. Детей садят без седла на лошадь. И, в общем, такая конная прогулка, температура тела лошади, плюс физическая нагрузка, которая получается при взаимодействии тела человека с лошадью, у них выше температура тела, расслабляется мускулатура, и тем самым лечится дисплазия суставов у детей. Это есть такая терапия, природная и доступная, в принципе. Бывают случаи такие, что или улучшается, или полностью уходит вот эта дисплазия суставов, которая есть у детей. Каждое общение с животными – это вообще такая прелесть, в принципе. Потому что ни один механизм, да, искусственное общение с чем-либо, там, с фотографией лошади или там какого-то другого животного, в частности, лошадь – это благородное животное. Ты же не ощущаешь энергетику через картинку или запах тот же, да, через картинку или через компьютер или через телевизор. Тебе это никто не заменит. И я вот когда сижу и чувствую, что мне не хватает общения этого, я даже чувствую, что запах, вот я вспоминаю, как они пахнут, лошади, и меня прямо тянет туда вот поехать, именно пообщаться с ними, даже не поездить, а вот просто ощутить это тепло благородного животного. Мне хочется его обнять, так вот, ну, носом ощутить его близость. Это лучший вид спорта, я считаю. Ни стрельба, ни лыжи, ни ролики. Ну, как для меня, вот это лучшее вот мое, как бы, на сегодняшний день хобби. Мне повезло, что меня познакомили с Михаилом. Я очень довольна. Это видно по Марте тоже, что Марте тоже нравится, что мы сюда ходим. У нас був день села в центрі, і ми побачили, як дід Міша водив дітей на кінях. І нам це теж сподобалось, і ми сіли, тоді хто в нас був? Маргоша, так? Так. Ми покаталися ж на Маргоші, і нам це сподобалось, і потім на другий день ми прийшли на саму ферму. Спочатку ми йому допомагали, але потім він уже нас учив самим їздити, ну і так ми познайомилися. Дядь Міша – це незвичайна людина, таких людей я ще не бачила. Він надзвичайно добрий, щирий, і він обожнює свою справу, як ніхто інший. Таких людей дуже мало в наш час. Коні для нього – це його життя. Він навіть тут живе на конюшні, поряд з конями, щоб завжди бути поруч з ними. І не покидає їх майже ніколи. Він добрий, він ніколи не бреше і не може навіть відмовляти людям. Це не завжди, звичайно, добре, але це дядь Міша такий є. Дядь Міша мене навчив усьому, все, що він сам вміє, всьому мене навчив.
І ми з ним займаємося разом конкуром. Я його навіть іноді виправляю і вчу, коли він за собою не замічає, і він мене. За конем потрібно доглядати, обов'язково турбуватися про його, любити. Так як ти будеш його любити, то тоді і він тебе буде любити, не обіжати. Доглядати як? Чистить, розчісувати гриву, хвост. За зубами там треба дивитися, але зуби вони чистять собі самі травою, овсом. Він дуже такий незвичайний кінь. До його потрібно з ласкою, але бути строгим. Бо як він тоді розслабиться і не буде слухатися, а коли треба його завжди держати в узді, як кажуть. Маленькі дітки, там років 2-3, приходять. Дядь Міша їх садить на коня і йде поруч з ними. Поруч ідуть батьки також тієї дитини. І коли ти подивишся на обличчя цієї дитини, вона була спочатку такою сумною, боялась, але коли вона сідає, то здається, що всі її страхи зникають, і вона така щаслива, радісна стає. І мені здається, що насправді коні лікують. Я вважаю дядю Мішу щасливою людиною, тому що він все своє життя присвятив своїй улюбленій справі. Щастя – це дуже велике значення цього слова і не можу об'яснити в даний момент. Щастя, коли у нас не буде війни, буде все добре, і всі люди будуть дружні, мирні і щасливі. І не будуть дурити друг друга, тоді буде щасливо. Коли всій Україні буде тихо, спокійно, це, мабуть, щастя, я не знаю. І не знаю цього слова, що воно щастя. В кожного по-різному щастя. Кожен по-різному щасливий. Один щасливий, там, другий там, третій там. Я буду щасливий, коли все буде добре в Україні. І в нашому селі, в мене вдома. Це для мене щастя. Не може бути щастя тільки коли мені добре, а комусь погано. Я такий, я не знаю. Мені жалко ту бабу стару, яка не може в автобусі проїхати, бо в неї немає 2 рубля на білет. Жалко ту бабу, в якої газу відрізали, бо нема за що заплатити. Я її полюбив. Я ще дрова пиляю, ліс пиляв раніше, дрова пиляю. Помагаю ще бабам старим. Людям, не тільки бабам, а людям. Пиляю дерева, дрова пиляю. Мені їх жалко. Я не сонце, всіх не горію і всім не допоможу. Якби більше було таких добрих людей, було б все добре. А тоді б я був щасливий. Так що ж, мені хорошо, сусіду погано, я так не можу. Треба, щоб і мені було хорошо, і сусіду було хорошо, а тоді буде щастя.